Це ж символи вже того ладу, того всього, що ми десятиліттями переживали. Ці символи лишилися. Давно ми все маємо свою державу. От, воля в нас до всього. І от весь час ці символи всюди вони є. Хіба це перший чи останній? Думаю, їх багато, що цих символів у нас є. І, можливо, це буде якимось таким тільки прологом до очищення. Чкалов жодним чином не відноситься ні до історії України, ні до історії Києва. Це був такий рудимент радянської совдеповської ідеологічної складової. Його нав'язували всім республікам, які входили до складу Радянського Союзу. Такі пам'ятники в майбутньому у нас знаходились в музеях окупації України Радянським Союзом, які будуть створені на території України, частина з яких вже працює в інших областях України. Отвратительно. Я считаю, что любая история, особенно если памятник такой, как Щорс, они художественные ценности. Это парк Чкалова, потому что это история. Потому что вы готовы все сломать, все уничтожить. Ага. А у меня ребенок, он должен помнить всю историю, а не ту, которую вы придумали. Thank you.